Понад 1200 хворих за добу. Сьогодні Харківщина на третьому місці за кількістю нових випадків ковід в Україні. Обласна клінічна інфекційна лікарня традиційно забита під зав'язку. Щойно тут з'являється вільне ліжко, його одразу займає новий хворий, який потребує медичної допомоги. І такий вкрай напружений режим роботи тут вже декілька тижнів. Це при тому, що максимальних показників захворювання, як це було під час весняної хвилі, регіон ще навіть не досяг. Харків, на мою думку, мусить бути в червоній зоні. Причому не вчора. Нашою статистикою можна маніпулювати як циган сонцем. Втім, найважче ще попереду, впевнені лікарі. Піку захворювання Харківщина досягне лише за декілька тижнів. І, ймовірно, нові показники будуть гіршими, ніж весняні. Та й ті, що маємо сьогодні, не завжди відображають реальну картину, зазначає Корсунов. Бо свій внесок робить і менш активна робота лабораторій вихідними. Певним чином стабілізувати ситуацію шляхом запровадження нових обмежувальних заходів, каже, вже надто пізно. Новий штам коронавірусу «Дельта», з яким зараз мають справу лікарі, швидший, агресивніший та частіше вражає молодь та дітей. Наразі зараз у нас в реанімації знаходиться хлопець 24 років. З вкрай тяжким перебігом коронавірусної хвороби. В реанімації одна дитина знаходиться на штучній вентиляції легенів з підтвердженою коронавірусною хворобою. І двоє діточок є з мультисистемним запальним синдромом, який є серйозним ускладненням, властивим переважно пацієнтам дитячого віку. Через такі темпи захворювання у медзакладах стали швидше використовувати медичні препарати. Приміром, в обласній клінічній лікарні з ліків, які надають для ковід-пацієнтів безкоштовно, залишилися лише гормональні. Те, чого не вистачає, родичі пацієнтів мають купувати власним коштом. По кожній лікарні треба окремо дивитись. Ми знаємо, що ковідні кошти передбачають певне забезпечення тими ліками. Чи всі вони, скажімо, відповідають призначенням лікарів? Безумовно, ні, тому що є такі позиції, які дороговартісні, які, безумовно, докуповують люди. Зі свого боку, є лікарні, які долучилися, скажімо так, пізніше до роботи в ковід, і вони не мають авансових платежів. Ускладнює ситуацію і те, що майже на другому році всесвітньої пандемії не всі усвідомили підступність хвороби, тому нерідко звертаються до медиків запізно. Як-то люди не хочуть сприймати серйозність моменту. Тому, да, є пізні случаї, є і дзвінки, які до мене поступають, теж от ми 2 тижні лечимося, там бабушку лечимо, там 15 днів. І чиновники, і лікарі вкотре нагадують, що єдиний спосіб, який хоч якось допомагає уникнути ускладнень – це вакцинація. Дієвість такого методу відображається в лікарнях, бо госпіталізованих у медзаклади пацієнтів з ковід, що вакцинувались 2 дозами, дуже мало. У зв'язку з погіршенням ситуації у медичному пункті залізничного вокзалу «Харків-Пасажирський» міська влада готується відкрити новий пункт щеплень. Готовим новый центр вакцинации. Это на железнодорожном вокзале в медпункте. Вокзал с удовольствием нас ждет, потому что вы же знаете, что скоро начнем жить исключительно по прививочным сертификатам. Поэтому люди, которым нужно будет перемещаться железнодорожным транспортом, я думаю, будут изъявлять желание привиться. Зробити щеплення можна вакциною на свій вибір в наявності AstraZeneca, Pfizer та CoronaVac. Щоправда, остання стала популярнішою, тож в пунктах імунізації чекають додаткових надходжень. Христина Асик, Андрій Руденков, агентство телевидения новості.